Містя Маріуполя під вогнем проросійських бойовиків у широкому останнім часом окупанти б'ють зі ствольної артилерії, танків, мінометів, гранатометів і стрілецької зброї, зафіксовані численні руйнування. Обстрілюють із тимчасово окупованих Саханки, Дзержинського, Ленінського і Сергіївки. Під час перебування журналістів прес-групи оперативно-тактичного угрупування. Маріуполь позиції українських військових знову потрапили під обстріл. Українські захисники відповіли вогнем із зенітної установки. За п'ять хвилин окупанти припинили стрілянину за словами командира батальйону морської піхоти Віктора Сікози, упродовж останніх трьох днів бойовики втратили більше ніж 10 бійців. Четверо українських військовослужбовців загинули. І троє поранені минулої доби на Донбасі. Окупанти 112 разів обстрілювали позиції Збройних сил України. Повідомляють у штабі АТО на Маріупольському напрямку в районі Лебединського Широкиного, гнутового і водяного окупанти вели вогонь з мінометів 120-го та артилерійських установок 122-го калібрів. Опорні пункти неподалік Талаківки й Чермалика потрапили під приціл 120-мм міліметрових мінометів по укріп Плиннях у і Красногорівці, російські найманці вбили із гранатометів і заборонених мінометів, а згодом застосували потужні артилерійські системи калібру 122 і 152 мм. міліметри. На Луганщині стріляли із мінометів і СПГ в районі Новозванівки Славного і Катеринівки, традиційно неспокійно на Донецькому напрямку. На Донецькому напрямку ворог здійснив 10 обстрілів позицій поблизу Авдіївки з важкого озброєння, танків та мінометів калібру 120. Під обстріл потрапив мікрорайон старої Авдіївки. Укріплення поруч Опитного і Новгородського ворог накрив вогнем з мінометів калібру 82, а неподалік Луганського з артилерійських систем калібру 122 мм, мінометів та озброєння бойової машини піхоти. В Вашингтоні про Україну говорили канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Вони дійшли згоди, що конфлікт на Донбасі має бути врегульований мирним шляхом. Водночас Трамп висловив свою повну підтримку НАТО. Президент Сполучених Штатів і канцлер Німеччини також заявили про необхідність збільшення країнами-членами альянсу витрат на оборону. Меркель також сказала, що і Німеччина, і США докладатимуть спільних зусиль, щоб реалізувати вимоги мінського процесу.

Євросоюз стежитиме, чим обернеться для місцевих жителів заборона переміщення вантажів через лінію зіткнення на Донбасі. Про це повідомила прес-секретар Єврокомісії Майя Косянчич. За її словами, потрібен інклюзивний підхід до українських громадян, які живуть на окупованих територіях. Водночас, останні події на думку Косянчич, можуть негативно вплинути на гуманітарну ситуацію. Зокрема, йдеться про захоплення підприємства у Донецьку, запровадження іншої валюти замість української гривні. Повідомили у ЄС. Крім того, Майя Кузьянчуч заявила, що указ президента Російської Федерації про визнання документів, виданих так званими народними республіками, суперечить мінським домовленостям. На адміністративному кордоні з Кримом у Чонгарі офіційно відкрили телевежу. Тепер український теле і радіосигнал охоплюватиме Джанкойський і Красноперекопський райони окупованого півострова, а також Генічиський і Новотроївський Херсонської області. Висота вежі на Чунгарі 150 метрів, максимальний радіус радіосигналу 130 кілометрів. Технічні можливості станції дадуть змогу транслювати усі теле-і радіоканали українських мовників, що отримають відповідні ліцензії.